привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в свій новий влог. І завжди запрошую вас підписатись на мій канал, поставити лайк також. Буду чекати вас в коментарях, пишіть свої якісь пропозиції, свої ідеї. Люблю з вами поспілкуватись, послухати також якісь ваші думки. І сьогодні хочу поділитись з вами такою радісною новиною для нашої сім'ї. Тим, що ми на кінець вже подали для Крестянка на паспорт, тому що Крестянок не має паспорту, також тут в Польщі взагалі він не потрібен, так, і не потрібен паспорт, якщо ти їдеш по Європейському Союзу, але якщо ми хочемо поїхати, наприклад, в Україну, а Україна не в Європейському Союзі, тому нам потрібен туди паспорт, щоб переїхати кордон. Ну і, звичайно, в інші країни світу, які не належать до Європейського Союзу, то там потрібен паспорт. Отже, сьогодні ми вирішили подати на цей паспорт нарешті і також подали ще на добут особистий, так називається документ. Це звичайна пластикова карточка, на якій вказана вся особиста інформація людини, так, рік народження, загальному стать, також номер особистий, ось, ідентифікаційний. Все вказано на одній карточці, тією пластиковою карточкою ти можеш пересуватися по всьому Європейському Союзі, в тому числі в Польщі, якщо їздиш, то обов'язково потрібно її мати при собі. Ось, тому ми подали їм на паспорт і на цей довід особистий, хоча нам сказали, що довід особистий для таких маленьких дітей не потрібно ще робити, достатньо буде просто пред'явити документ, рік народження, ось, і цього буде достатньо, але вирішили ми, якщо можна зробити, то нехай нам зроблять. Тож сьогодні ми подали на паспорт і на довід особистий для Крестянка. Дуже я рада, що він буде мати вже документи. Робили ми фотографію для нього і, чесно кажучи, думала, що ми не зробимо цієї фотографії, тому що не дуже з такою довірою він ставиться до чужих людей. Не до всіх, звичайно, але ну, це вже дитина щось відчуває по-своєму. Тому ми прийшли, коли робити фотографію. Жінка, яка фотографує, вона сказала, що спочатку, наприклад, тато сів на це крісло, так взяв Крестянка на руки, зробимо декілька фотографій тата з Крестянком. Ось, і тоді, коли він вже призвичається, можливо, призвичається, тоді будемо його садити окремо на крісло і робити йому фотографію. Ну, і він насправді боявся, він хотів сам залишатися на кріслі, він не знав, що це за така тьотя якась чужа. Ось чому його там садять, але після того, коли він зробив фотографії кілька з татом, потім посадили ми його на крісло і стояв чоловік з боку, щоб він не впав. Ну і Крестянок так гарно вийшов на фотографії, сидів дуже чемно, він так дивився в об'єктив, він не міг відірватися від тієї вспишки, яка йшла. Він ось так сидів, вона декілька разів його клацала, так, декілька разів фотографувала, і Крестянок взагалі очей не відривав від цього фотоапарату, ані не моргав, ані нічого. Наскільки він гарно вийшов, і настільки гарно, що ця жінка ще нам зробила окремо одну фотографію, не лише для документів, але й окремо для Крестянка вже в такому більшому вигляді, більшому, по більшій величині, щоб ми мали на пам'ять. Ось так він гарно вийшов. Тож сьогодні у нас не було проблем, дуже ми задоволені, що нам вийшло зробити ті фотографії і також не було великих черг на паспорт, тому що ми їздили в інше місто, не в те місто, де я їжджу робити свою карту побиту, по якій я тут перебуваю, але в інше місто і там дійсно не було таких черг, які є в цьому місті, де я роблю карту побиту. Ось цією новиною такою для нашої сім'ї, радісною, хотіла з вами просто поділитись. І приступаємо далі до продовження нашого відео. Приїхав наш дитячий майданчик, будемо його складати. Ось так це все на палеті. Тут у нас з'їжджальня є і різні такі драбинки. Чоловік прийде з роботи, буде погода, то будемо це все складати. Зараз я це все розберу, тому що тут на дорозі неможливо було з'їхати з тим, тому що палет по цьому камінні не хотів їхати. Тож довелося залишити ось так, як тут є. Я це все зараз розберу і поношу нам ось там на наш газон. Затуємо, поскладаю ці всі доски. Ще кур'єр приніс нам бочане гніздо, так називається, гойдалка в цій коробці. Воно було складене. І тут я вже сама його зложила. Це коло таке, Крестянок вже тут лежить, дуже йому подобається гойдатись.
Вже довший час ми навіть гойдаємось. Ось дуже воно таке міцне. Думаю, що буде надовго, що буде якісне. Ну і ті всі доски вже тут поносила. Потрібно буде зложити цей дитячий майданчик. Прийде чоловік з роботи. А звичайно, сьогодні не буде вже складати. Будемо це робити в якийсь вихідний день, або коли не буде дощу, тому що в нас сьогодні захмарено. Дощ падав вранці, дуже мокро, болото. І в загальному захмурено все. Так що далі передають дощі, тож сьогодні не будемо складати. Навіть ось крестянкове життя таке грязне все в болоті, тож сьогодні не будемо цим займатися, а коли буде вже погода, спокійно сісти і скласти цей дитячий майданчик, тому що це буде, напевно, на півдня. Це все скласти по інструкції. Ось тому все ось тут залишу, поприбираю папір. І будемо чекати, коли ми складемо, тоді вже покажу вам, як буде виглядати наш дитячий майданчик. Тут у нас ще додавались до цього гнізда ось такі на ліпучках кольорові прапорці. Також я їх почеплю. Ну так, щоб було весело дитині, кольорове, неодноманітне. Тож зараз ще почеплю ці прапорці, щоб гарно виглядало. І тут дала прапорці. Подивіться, як гарно кольорово виглядає. Крестянкові дуже подобається. Дуже я задоволена цим гніздом. Дуже задоволена, як це виглядає. Ось, і не лише я. Так, крестяни, як подобається ті? Так? Так? Дмухаєш то? Так? Дмухаєш? І то полечі, так? Ой, будемо бавитись. Показую вам зараз гойдалку від ось цієї фірми, яку ви зараз бачите. Купила я ось ту гойдалку для крестянка 2 роки назад. Вона мені дуже сподобалась. Переважно такі гойдалки мали метр. Ця була 1,20 м. Це була найбільша гойдалка. Тут можеш і сидіти, і може гойдатись кілька осіб, також дорослі. Адже вона витримувала 180 кг. Також дуже добре те, що тут є от залізо під цим пінопластом. Так, пінопластом обгорнено, щоб не вдаритись. І ось ці ліни, шнурки, вони дуже міцні, дуже якісні. Також мені сподобалось. Але по 2 роках у нас сталася така неприємність, що ось ця сама тканина почала рватись. А вона настільки вигоріла на сонці, що просто рветься сама по собі. Можна ось трішки потягнути, і вона просто буде рватись. Також я ось сама сідала вже, і вона ось тут почала тріскати. Тож ця гойдалка вже не надається для того, щоб дитина гойдалась. Довелось нам купити нову гойдалку, вже міцнішу. Ось і вже іншу. Хоча спочатку хотіла я дуже, щоб була ось така пряма, без цих шнурків посередині. Здавалось мені, що так краще і сидіти, і зручніше, тому що нічого тебе не тисне ніде. Ну і, звичайно, немає ніяких дирок, нога не може тобі там потрапити в цю дирку, особливо у дитини, коли буде ставати або ще щось. Ну, на жаль, такі гойдалки з такого матеріалу, вони є неякісні. Можливо, ось ця серединка не рветься, вона є більш такою міцнішою, ось, але ось сама ця тканина, вона починає прориватися сама по собі. Ось, і коли ти тягнеш, воно просто ось само по собі рветься. Ось тут, тому шкода мені поки що її викидати. Шкода тим, що тут є дуже гарні шнурки ось ці. Плюс тут є залізо дуже міцне під цим пінопластом. Не знаю, можливо, колись щось ще додумаю. Можливо, можна буде якусь тканину також міцнішу нашити сюди, або з якихось шнурків, ось щось собі таке сплести, і буде ще якась ось така гойдалка, але поки що не знаю. Не буду викидати, можу викинути лише ось цю середину, так, а саме ось коло таке залізне, і ці шнурки я поки що залишу. І на зиму ми гойдалку, звичайно, ховали, тому що в зимі ніхто не гойдається, щоб сніг не лежав і під температурами низькими. Але, як виявилось, не лише низькі температури, але й високі на сонцю. Під сонцем воно просто вигорало і тканина не витримала. Неякісна ось ця гойдалка.
Тож, якщо хтось хоче купувати ось таку гойдалку від такої фірми, то вже можу вам показати результат. Це ні до чого. 2 роки. Так, навіть не повні, тому що ми її купили навесні, літо. Восени ми вже ховали її, тому що було холодно. Не дуже гойдався хтось. Через цілу зиму також вона була схована. Ну, буквально півроку в одному році, півроку в другому. Ось, тож рік, по 1,5 року, можна так сказати, якщо це все додати, гойдаєшся на цій гойдалці і далі повинен купувати щось інше, тож це зовсім не вигідно. А ціни також не дешеві на такі гойдалки великі. Ось така невеличка закупка продуктів у нас була сьогодні. Взяли банани, селеру, цибулю порей, корінь петрушки, руколу, маргарин, панірувані сухарі, йогурт грецький, це для крестьянка ось такий йогурт з такими цукерками, тут для нього різні сочки з різними смаками, цукор 2 упаковки взяла, гранати, дуже давно вже ми їх не купували, ще купували, напевно, 3 роки назад, ось коли я була ще вагітною, тож вирішили купити ще гранати. Сир, ось таких 2 упаковки різні, яйця 20 штук, тут у нас цибулька, грибочки, печеріті ось такі темненькі, тут у нас є кріп, петрушка і 2 пучки зеленої цибульки, томатна паста, помідори черрі, взяла для крестянка підгузники, чомусь не подивилась, що тут у нас 6-ка, а тут 5-ка. Не знаю, які це будуть. Напевно, ці будуть на нього завеликі, тому що 15 плюс кілограмів, то ще для нього забагато. Ну нічого, вже взяла. Взагалі, в день підгузників ми Критянкові вже не даємо. Він сідає на горшок, сам сідає на горшок. А ось вночі ще потрібно йому заложити, тому що інколи не почує, що він хоче в туалет. Тому ще на ніч я йому все-таки одіваю підгузники. Ось, тому взяла ще ось підгузники. Так, тут у нас таблетки такі до посудомийної машинки. Ще ось від такої фірми не купувала, вирішила попробувати купити. Від Platinum Power. Також тут гель для крестянка. Купила ось такий кондиціонер для одягу. Мені сподобався запах, не знаю, як він буде тримати, тому що від цієї фірми також вперше купую. І всі продукти у нас куплені в магазині Lidl. Тут у нас від Lupilo ось такі хусточки вологі, серветки. Взяла і вушні палички тут у нас є. І все, на цьому у мене сьогоднішні закупки закінчились. Ось така невеличка закупка була. Зараз мию контейнер під воду, який у мене знаходиться в холодильнику. Коли вода закінчується тут, обов'язково його промиваю і тоді вже наливаю свіжої чистенької води. Ну і сьогодні вирішила ще помити свій холодильник. Не так часто я його мию, точніше, не так часто виймаю всі полички і мию його всередині. Але все-таки час від часу потрібно холодильник промивати, освіжити його. Ось я його не виключаю, стараюсь швиденько просто його помити. Всі полички повиймала і буду їх мити в ванній кімнаті. В ванні дуже зручно мити, тому що полички великі. Скло, щоб нічого не повилось, можна дуже зручно помити в ванні. І як я вже сказала, що не так часто виймаю всі полички, щоб їх помити. Найчастіше це, напевно, виймаю ось цих 2 нижніх ящики, які є в холодильнику, щоб їх помити. А так, в загальному, всі полички люблю просто попротирати вологою ганчіркою добре, і вони чисті. Коли щось розлиється, щось висипеться в холодильнику, то, звичайно, можна протерти, не обов'язково все виймати. Але все-таки час від часу потрібно його мити, освіжати. Холодильник я не виключаю, тому що у мене ще є морозильна камера в холодильнику. Звичайно, нічого не станеться, якщо б я виключила холодильник. Морозилка в мене не розморозиться за цей час. Але, напевно, дуже б хотілося мати окрему морозильну камеру. Ось в вертикальному положенні також холодильник у вертикальному положенні в різних місцях.
Або просто, щоб вони були незалежні одне від одного. Коли я жила у Львові, у мене був холодильник, коли морозильна камера була окремо, а холодильник сам був окремо. Тобто на горі у мене холодильник, а внизу вже камера. І коли ми виключали холодильник, то камера у нас працювала. Тобто дуже було зручно, не потрібно було виймати з розетки, щоб виключити холодильник, щоб його помити. Коли потрібно було виключити холодильник, виключив холодильник окремо, помив його, камера за цей час працювала. А коли потрібно було розморозити камеру, також холодильника ніхто зверху не чіпав, просто розморожується окремо камера, а холодильник собі сам працює. Дуже зручно. Не було у мене багато продуктів сьогодні, тому вирішила і помити холодильник. Лише були ті продукти, які я приготувала, тобто їжа, вона у мене зберігається в контейнерах. І також ось слоїки, там у мене різні закрутки, можуть бути салати, соки, ну і звичайно різні такі соуси. Ось це все, що у мене було в холодильнику, масло. Це такі дрібні продукти, як я називаю. І ось на ці маленькі дверцята я люблю давати такі дрібні продукти, які там поміщаються. Це може бути масло, також в мене стоїть там гірчиця, такі якісь дрібні соуси. Ось, і навіть дуже зручно, що не потрібно відкривати весь холодильник, щоб вийняти якийсь соус з цього великого холодильника. Просто відкриваю усі менші дверцятка, і там у мене вже є і соуси, сметана, йогурти. І ось такі дрібні речі можна дістати просто з тих маленьких дверцят. На днях я ще засипала дуже багато різних своїх круп, також приправу універсальну, це цукор, борошно, також макарони, ось таблетки для посудомийної машинки складала в свої органайзери. І, звичайно, ті органайзери, які потрібно помити, я їх одразу промиваю. Це вже залежить від того, як давно я їх не мила, або від того, наскільки вони брудні. Не завжди чекаю, коли закінчиться ця чи інша приправа в органайзері. Якщо я бачу, що він брудний, тоді цю приправу чи ті сипучі продукти я пересипаю і органайзер мию. Коли він брудний, то й самі неприємно брати його в руки, тому люблю його помити. Також помила органайзер для зберігання таблеток для посудомийної машинки. І ось такі таблетки я сьогодні купувала і показувала вам їх в покупках. Вони ось так виглядають і знаходяться в плівці. Такі таблетки в плівках мені дуже подобаються. Взагалі постійно я їх купувала. Останній раз, коли ми перед цими таблетками купили інші, я купила без цієї плівки в звичайній в такій фолії. Так, і мені дуже незручно користуватись цими таблетками без цієї плівки, тому що вони інколи такі роздушені, що просто немає як взяти в руку. Вони просто перетворюються, можна сказати, в такий порошок, і їх потрібно висипати в цей поємник. Уже не виклити цю таблетку, а вона вже роздушена всередині. Тобто роздушена вже в цьому пакетику, ось, і її немає як взяти в руки, і потрібно її просто висипати ось спеціальні цей поємник для посудомийної машинки. Тому краще купувати ось ці таблетки в плівках, які я і до того завжди купувала. А зараз переміщаємось з вами на кухню і приготуємо смачний суп. Називається він суп грибний по-гуцульськи. Нарізаємо кубиками цибульку. До супу буду використовувати бекон і шинку копчені, тож їх також нарізаю кубиками. Суп готуватиму в мультиварці скороварці, тому починаю обсмажувати всі інгредієнти саме тут. Олії не додавала, тому що бекон у нас жирний і жир виділиться з цього бекону. Підсмажуємо м'яско, а за цей час нарізаємо грибочки. Дрібнити гриби не буду, нарізала їх такими більшими частинками і промиваю капусту квашену. Капусту нарізаю зручними шматочками. Коли м'ясо обсмажилось, виймаю його шумівкою, щоб не вибирати цього жиру, а на цьому жирі буду обсмажувати цибульку і гриби.
Цибулька з грибочками обсмажили, додаю нашу квашену капусту, також додаю підсмажене м'яско. Додаємо приправу до супу, це лист лавровий, сіль, перець, приправа універсальна, перець пахучий горошком і все заливаю водою. Можна заливати овочевим бульйоном. І ось такий смачний супчик у нас виходить. Перше його готувала, але смакував він і мені, і чоловікові. Ну, взагалі, нам сподобалось. З таким копченим м'яском супчик насправді дуже гарно пахне і гарно смакує. Далі буду готувати курячі стегна в смачному соусі. Шкіру зі стеген я зняла, тому що шкіри не люблю. І обсмажую їх з обох сторін на високій температурі. Далі нарізаю грибочки. Будемо в кінці, після того, як вони посмажаться, їх блендувати, тому можна нарізати навіть такими досить великими частинками. І далі вже будемо їх також підсмажувати. Далі змішуємо пів літра бульйону. І до цього бульйону додала кубик овочевий. Можна, звичайно, зварити овочевий бульйон, або якщо є овочевий бульйон, то тоді додавати його. І тут у мене обсмажились стегна, забираю я їх з сковорідки і сюди викладаю грибочки підсмажуватись. Грибочки підсмажаться, додаю приправи, це у мене орегано, солодка мелена паприка, зубчики чеснику передушую через чеснокодавку і додаю ще приправу зі сушених помідорів. Все заливаємо нашим бульйоном і ще додаю 250 грам сира маскарпоне. Перемішуємо і викладаємо наші курячі стегна, тому що нам потрібно, щоб вони приготувались до готовності, адже ми їх лише обсмажили зверху до золотистої скоринки. Стегна у мене тушились до готовності, далі виймаю стегна, соус весь блендую і до цього соусу також ще додаю трішки вершків. Перемішуємо і соус готовий. І до цієї курочки приготувала ще картопельку. Викладаю все на тарілочку. Картопелька, куряче стегно, поливаємо соусом і зверху ще подрібнила петрушку. Дуже смачно виглядає, дуже смачно смакує. І ось таку страву можна приготувати або на вечерю, або на обід. І далі вирішила ще витиснути соку з наших фруктів, тому що в нас в холодильнику були ще фрукти. Ще, звичайно, залишились. Я їх помила, перерізаю на половинку. Тут я видушувала сік з грейпфруту, з лимона і з апельсинів. Сік з свіжовитиснутих овочів і фруктів нам дуже подобається. І я, і чоловік, і крестяник, ми залюбки п'ємо і саме задоволення. Тому якщо у нас є фрукти або коли ми йдемо в магазин інколи, то стараємось також купити якісь фрукти для себе, щоб можна було поласувати таким свіжим сочком. Вийшли ми зараз на вулицю ще раз прогулятись. У нас небо так і захмарене, також ще падав дощ, вітер. Несамовитий, віє в нас і вдень, і вночі, не перестає віяти, і в загальному вітер досить холодний був, тож нам довелося добре одітись, поодівати шапки. Погода настільки різко змінюється, що невідомо, що чекати. Крестяник дуже любить їздити на тій машинці, вирішили покататись на тій машинці. Які дуже. Такий трактор дуже їхав. Синові подобаються і трактори, і великі машини. Ось і ми ще трішки походили і погуляли з ним на вулиці. Хотів він дуже йти на двір, тому вирішила з ним вийти все-таки. Далеко ми не ходили, були лише біля дому і катались лише на тій машинці. Вона йому дуже подобається, він тут і музику слухав, і їздив. Ну а тут зараз він вибирає ту музику, яка йому подобається. Інколи щодня такий сильний вітер, і не лише вдень, але й вночі.
І, звичайно, вдень хочеться піти на вулицю, тому що може бути і погода, але вітер все-таки є, і вітер може бути холодним. Найбільше боюсь, щоб не продуло очі. Один раз я вже стикалася з таким випадком, крестянкові продувало очі, але не хотілося б ще раз з таким стикатись, тому коли я з ними на вулиці і коли цей вітер, то стараюсь також не дуже довго знаходитись ось і не йти в такі вітряні місця. Дякую усім, хто додивився це відео, дякую вам за вашу компанію, за ваш час, який ви знайшли, щоб провести його сьогодні в компанії разом зі мною. Запрошую вас підписатись на канал, поставити лайк, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Бажаю вам міцного здоров'ячка і всього-всього найкращого. А ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі, па-па!